Цей прапор у своїх руках Володимир Флинько називає символом творення незалежності України в Ужгороді. У 91-му році він разом з іншими тодішніми депутатами Ужгородської міської ради та активістами міста підняли стяг над міською радою. І це стало першим кроком боротьбі за незалежність України. Тоді Ужгородська міська рада прийняла рішення взагалі не виконувати рішення ГКЧП, відбувся путч, вийшли танки в Москві. І от цей перший прапор історичний сьогодні в мене в руках. Для мене подія – це надзвичайно болюча. Це потім розказували, що в Україні відбулися перші революції на граніті в Києві, а я завжди кажу, перша революція відбулася в Ужгороді. І от сьогодні ми маємо цікаві відеоматеріали, які були зняті тоді в 91-му році. Ці архівні відео із тодішніх подій в Ужгороді презентували до річниці Незалежності України. Переглянути і згадати події тих днів прийшло чимало охочих. Зокрема, депутати Ужгорода першого скликання. Їх тоді було 125. Одним із них був Василь Лобода. Тоді чоловік працював із журналістом на радіо, висвітлював події тих часів. Перша рада, яка у Союзі тоді, не в Україні, не в Закарпатті, а в Союзі, засудила дії ГКЧПістів. То взагалі була фантастика. Еміл Ландовський, перший мер Ужгорода в Незалежній Україні, пригадав, як вирішували міжконфесійні проблеми, як затверджували національну символіку. Тоді разом із депутатами прийняли рішення про декомунізацію. Ми це рішили у 91-му, 92-му, 93-му. Ми демонтували пам'ятники Леніна, які були на території. Правда, ми їх не розбивали. Ми акуратненько, гарненько, при великій кількості народу, із квітами поставили квіти і демонтували пам'ятник Леніну. Далі, більше 60 вулиць було перейменовано вже в той час, 67 вулиць. Були названі вулиці вже національних героїв Закарпаття, України. Учасники тих подій кажуть, на шляху до незалежності було нелегко, але переконані, це історичне рішення нації і інакше бути не могло.